У подвійному виграші Львів після столиці впевнено посідає другу позицію за кількістю медичних туристів. Щороку в Україну на лікування та екскурсії приїжджають понад 45 тисяч іноземців. Серед медичних послуг найбільшої популярні – стоматологія, офтальмологія, пластична хірургія та допоміжні технології запліднення. В середньому кожен, хто приїжджає на лікування, залишає в українських клініках до 2,5 тисяч доларів. Це в 10 разів більше за звичайного туриста. Експерти кажуть, для розвитку медичного туризму в Україні є багато сприятливих факторів. Дешевші за високої якості послуги, а ще відсутність черг на лікування за кошти. Львів при усьому – привабливе місто для відвідин. Знецінення гривні, навпаки, стимулює приїзд пацієнтів в Україну. І ми оцінюємо цей потік пацієнтів приблизно в 45-50 тисяч на рік. Тобто це достатньо суттєва цифра, якщо ми говоримо про витрати, це біля 2,5 тисяч доларів, які витрачає в середньому один медичний турист, який приїжджає до нас. І це приблизно 125 мільйонів доларів, які вони залишають у нашій державі. При цьому, переконують експерти, доцільність промоції таких послуг для іноземних туристів дозволить щонайменше в 10 разів збільшити інвестиції в нашу медицину, зокрема Львів та Трускавець. Ці клініки відповідають міжнародним стандартам, якість послуг, які надаються у цих клініках, також знаходиться на пристойному рівні. І часом ми отримуємо навіть кращі результати, як у закордонних клініках. Щоправда, в державних клініках поки що бракує відповідного сервісу. Однак це справа часу, кажуть медики. Скажімо, обласна лікарня туристичного Львова приймає іноземних громадян у разі гострих випадків погіршення здоров'я. На рік це до 80 звернень. Їх лікують за страховими полісами. Проте рівень послуг не гірший за закордонний. Мешканці нашої України чомусь їдуть лікуватися за кордон. Хоча я розумію, що вони там мають ці умови, мають там прекрасні палати, мають ніби доступну діагностику. У нас це саме є. І це треба правильно зрозуміти, що ці гроші, які ми вивозимо туди, вони мають лишитися в нас. Першість серед популярних послуг має стоматологія, слідом йде офтальмологія, пластична хірургія та репродуктивна медицина, рівень яких не поступається аналогам європейських клінік. За словами лікарів, іноземець, переїжджаючи до Львова, заощаджує на різниці вартості послуг від 40% коштів, а в деяких випадках лікування обходиться втричі дешевше за аналогічне в їхній країні. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА Новини.